Римської Федерації, це трупи 200, це ті, що хотіли наступити на Вознесенськ, наступали. Ну, їхня судьба розпорядилась так, що вони тепер їдуть грузом 200. По 20 років пацани, молоді хлопці, ну, по документам видно, що молоді, що це. Ну, тут зараз більше 10, це ті, що більш-менш остатки. Остальні всі, ну, ті, що розорвана техніка, то, що ми порозбивали, то, що розбили збройні сили і всі разом. Ну, так з технікою і згоріло. Ну, є ще що збирати, да, не встигаємо, так як їх було багато, і вони всі по периметру Вознесенського району так і, ну, лежать. Грязинский пищевой комбинат, Липецкая область. Сухпайок наших орков. Орки заїхали, вон, снесли ворота, ховалися, о, розваляли вон котельну, нечим топити тепер. Що тепер робити, я не знаю.